Збив жінку прямо на зебрі. У телеграм-каналах з'явилося відео ДТП на вулиці Філатова біля зупинки «Сонячна». Відеореєстратор авто зафіксував, як Mitsubishi Outlander збиває жінку, яка спокійно рухалась по пішохідному переходу. На перший погляд важко сказати, чому водій не побачив жінку чи що могло його відволікти. Після удару постраждалу відкинуло від авто, за допомогою перехожих вона підвелася. Яких травм зазнала жінка та її поточний стан уточнюються.